За даними слідства, мешканець Черкащини після початку повномасштабного вторгнення пересилав через телеграм-канали фото з геоданими, які дають можливість ідентифікувати військовий об'єкт. Крім того, поширював дані про дислокацію, систему охорони, а також розташування місць зберігання боєприпасів. Він розповсюджував відомості, які не розміщували у відкритому доступі ні Генеральний штаб ЗСУ, ні Міністерство оборони України, ні інші уповноважені державні органи. Поширену закриту інформацію про об'єкт Сил оборони, ймовірно, ворог використав під час нанесення прицільних ракетних ударів на Черкащині. Крім того, у повідомленнях зловмисник вказував, що шукає шляхи приєднання до загарбників для того, щоб воювати проти України. Під час обшуків за місцем реєстрації та проживання зловмисника правоохоронці виявили мобільний телефон із доказами передачі відомостей про військовий об'єкт регіону. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 114 прим. 2, тобто за поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань за можливість їх ідентифікації на місцях. Спецоперацію з викриття зловмисника проводили контррозвідники СБУ Черкаської області спільно з співробітниками військової контррозвідки за процесуального керівництва Черкаської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Центрального регіону.